прогноз погоди на суботу, 2 вересня. Схід сонця 6 година 12 хвилин, захід 19 година 31 хвилина. Місяць у Козерозі, 13-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 8,1. В Миколаєві був зафіксований у 1961 році, а найвищий – плюс 32,2 – у 2002 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 2 вересня 2017 року в Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 30%. В Миколаєві нічна температура плюс 16 градусів, а в день плюс 27 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 12, плюс 18 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 22, плюс 28 градусів.